В експозиції виставки, яку відкрили у Державному архіві Тернопільської області, документи, що стосуються депортації українських родин. Це метричні книги, спогади депортованих, копії законодавчих документів, а також оригінали евакуаційних листів. Про це розповіла заступниця начальника відділу Держархіву області Ольга Дешлюк. З таких найцікавіших документів, які в нас є в експозиції виставки, це списки людей, які були депортовані з Польщі в 45-46 роках. В нас є такі великі книги, вони в списки по всіх районах Тернопільської області. Це 14 таких книг. І зараз в експозиції в нас, ми послали тільки одну таку книгу. В архіві також відбулися наукові читання, присвячені темі депортації. Ігор Дуда – голова контрольної комісії Світової федерації українських лемківських об'єднань. Його разом з родиною депортували у 5-річному віці. В очах місцевого населення ми були бідні люди, бо нам не давали можливості перевезти все майно. Пам'ятаю смак молодої кропиви, лободи, яку мама добавила до супу. Це була справжня депортація, про яку не можна було раніше говорити. Серед учасників заходу – студент історичного факультету Тернопільського національного педагогічного університету Роман Матковський. Саме походжу з Львівської області, це Дрогобицький район. Це потрібно пам'ятати просто тому, що це історія наших предків. Мені особисто цікава історія, що мій прадід, наприклад, пережив це напряму. Народився в Польщі, пережився життя в радянському Союзі, помер в Україні. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.